Иного нет у нас пути. В руках у нас винтовка. Темные очи, как у ведьмы, хотя я не верю ни в какую нечистую силу. Бо що воно таке, ведьма? По народным суевериям ведьма — это женщина, якобы доящая по ночам чужих коров и портящая их. Ви щось сказали? Мені почулося, ніби ви... Можна подумати, що та порохнєва баба щось знає про мене. Перепрошую, ви щось сказали? Це не я. А ти? Що я? Ти це писав у своїх недолугих статтях та виголошував у своїх ще недолугіших лекціях. 10, 20,
30 років тому. Нещасний. Ти хотів переконати людей, що нема на світі нічого потаємного, незбагненного. Що не існує у світі ні перелесників, ні мавок, ні... Я це й зараз стверджую. Що зараз? Либонь, повториш те, що лепетав з клубної трибуни, коли я ще була молода? Ну як там? По этим же дрімучим суєвєрієм существует якоби два вида ведьм. Ведьми прирожденные и ведьмы ученые. Дивись, ну, він каже якоб. Та не якоби, а насправді існують. Чуєш? Ось перед тобою вроджена відьма. Це то я, Луцина Саліснячка. У крові та плоті. Подільській стороні. Скажімо, ти переписав у когось там дисертацію. Не сіпайся, так я правду кажу. Бо ти ж не тягнеш писати, мислити, страждати. Тільки готове переписувати і чорно заздрити всім, хто сам пише. Оце ти тягнеш. Так чи інакше, ти кандидат якихось там наук, так? А я прошу знати. Професор. У своїй, у відьомськім ремеслі. Академік. Чуєш? Мені не треба було сушити голову над книжками та чужими дисертаціями, аби тільки дізнатися з них, що нема на світі ні ягодів, ні чортів, а є замість них якась там хитромудра матерія. Свої знання я отримала разом із народженням. З молоком рідної мами. З її піснями, замовляннями та заклинаннями. Але мама моя все-таки віддала мене до школи. І була я там відмінницею. А що віддала? Щоб не чіплялись такі мудрагелі, як ти. Чого, мовляв, дитина байдикує, не вчиться? Мама і в техніку вирядила мене. Аби була я така, як усі. Аби ніхто й гадки не мав, що я не така. Що я не просто зоотехнік. Як ветеринар. Не мороч голови. Я матеріаліст був, є і буду. І не на того натрапила. Не старайся. Матеріаліст. Врятуйте, людоньки. Та ти, виходить, ніколи не бачив відьму. Не знаєш, як вона обертається на клубочок вовняних нитів, на голку, на купицю сіна, чи, приміром, на козу. А ти придивись, ну, до мене. Побач, може цього мало, може ще зі свинею побесідувати бажаєш. Знову ти. А вже ж стара.
Та не завжди я так виглядала. Не завжди. Все було в моєму розпорядженні. Дощ, град, буря. І дар перевтілення. І нічні польоти під зорями. Геть усе. Тільки час не був мені підвладний. Тільки час. Ну, чого закам'янів? Злякався відьмою. Ну ж, стріпнись. Прийди до тями. Стріпнись. Прийди до тями. А? Отчепись. Гіпнозом бавися. Знаєш, все таке, що буває? Ой, не завжди я була така. Не завжди. Відьми, прошу знати. Старіють рано. Живуть, правда, довго. І тяжко вмирають. Проте зношується раз-два. 40 літ і вже баба. А мені ж то не 40. Мені як тобі. І скільки ж, пардон, мені? Ніби не знаєш. Ти ніколи ні разу не слабував. Навіть не застужувався. Ну, ще рівно 15 весен будеш брикати без жодної болячки. Але не заздрю я тобі. Дарма, що наступної осені в могилу зійду. Не завидую я тобі. Була колись така гарна. Що фотограф з районної газети щотижня на мотоциклі притарабанював до мене. Фотографував мене той хлопчина. То смуч, то з коровою чи телятком. Та все даремно, все марно. А чого ж так? Такий нетямущий кореспондент? Ще який тямущий. Спритний, веселий. Не виходила в нього тому, що я ту бинду засвічувала. Не хотіла, щоб мене в газеті бачили. От не хотіла, та й годі. Як це засвічувала? А так. Ой, тобі цього не второпати.
дуже він вже мене вподобав, ох, хлопчина той. А коліна переді мною падав, ноги мені цілував. Бувало, дістане з коляски і та. І ну, романси виспівувати просто на фермі. Корови римигають, а він: «О, зійди, зійди, ясен місяцю». Або: «Очі чорні, очі страсні». Тікай від світу ніку лукаво, туди, де квіти чмелі, де стигне серпень над Отавами, де ходять бузькі постерні, де перестиглою ожиною повився чорний чар. Чом же його не приголубила, га? Якби ще приголубила, не зміг би він без мене деньочка жодного прожити. Згас би, мов, свічечка. А мені заміж все одно, що повіситися. Вперше чую, аби дівка заміж не... Я ж не просто дівка була, я ж відьма. А для відьми найсолодше з усього – воля. Як тобі пояснити? Що воно таке? Воля. Стати ще до світанку. Хлюпнути в лице холодної води з криниці. Та піти лише в одній білій сорочці на протилежний куток села. До тієї миньки, що ти її ще з учора чи позавчора примітила, вирізнила, вподобала. Звідки знаєш, що й мама ходила? Вона що, доповідала дитині про
свої нічні походи? Нащо доповідати? Вона мене з собою брала. 6 чи 7 років мені було, коли вона мене вперше взяла туди. І ти не боялася? Кого ж боятися, раз я з мамою? А батько? Спав у цей час? Мама, як і я, не була заміжня. Казала, що мій батько десь там далеко, а я й не розпитувала, де саме він. Надалі що? Йшли ви з мамою? Я відерце срібне несла. А мама зілля почечок і сірники. Ах, як воно гарно було. Корова зітхає на подвір'ї у темряві, а мама перед нею той почечок палює, пахучий такий дим. А потім я подаю їй відерце, і вона тихенько починає доїти корівку. Молоко саме біжить. Господар вийде з хати, не бачить, не чує. Таке те зілля спалене, чарівне. Доїмо повнісіньке відерчко, та й додому крізь туман білий, мов те молоко, чебиряємо. По своїх же слідах наструшені від роси траві. І так завтра, і післязавтра пес дивиться на нас, не гавкне. Постоїть молоко у гладущиках 2-3 дні. І тоді мама збирає сметану, зливає у масничку. І ми півдня колотимо її. От знаю, що брешеш. Знаю. Ну, а коли, припустимо, не брешеш, а правду кажеш, то невже тобі не соромно було? Що? Соромно? Раз в рік надоїти відерце молока від чужої корови? Тієї, яку ти рятувала від ящура, сапу, сибірки, павука чи поносу, чи казна від якої холєри? Попросила б, нащо красти? Щоб чарівниця просила? Такого не буває. Я ж не жебрачка, а відьма. Ну от збили ви, припустимо, з краденого молока масло. Намастили хліб. Не квапся поперед відьми. Крадене молоко не якась там крадена дисертація. Ти знаєш, що таке сліпий або грибний дощ? Коли сонце світить, а краплі з хмари летять та й летять. Золоті краплі на золотий ставок. Який ще ставок? Звичайнісінький. Такий, яким його вперше побачила, коли ще з матусою ходила масло полоскати. Відьми масло полощать
саме во такий дощ, перед вечором. Ну, а якщо саме такого дощу нема, так можна чекати місяці, два. Чудний ти чоловік. Ми ж його викликаємо. Такий, якого нам треба. Саме в цей день. Слухай, що й далі, ти. Матеріаліст. Ми з мамою пробираємося до ставочка, і ніхто в усьому світі не бачить нас. Заходимо в нашу купелю відьомську. До колін вона вище, вище до грудей. Ось тоді ми зупиняємося лицем до сонця. Мати тримає над плесом зелену мисочку з молодим маслом і промовляє тихо, благально. Пролийся, дощику, в зелену мисочку, скропи для масличка колисочку. Утіш мене, сумну натомлену, скропи судьбу мою надломлену. Лись. І завжди вже з'являється в небі хмарина та зачинає дощик сіяти. Золотий, теплий. Де воно тепер? Що саме? Де мій золотий ставок? Золотий дощ? Де село моє? Звідки мені знати? А мав би знати. Ставок висох. Хати спорожніли, а все через тебе. Кари на вас, безбожників, нема. Ну, при чим тут я? Що, я ваш ставок висушив, чортополохом засіяв? І як заговорив, чортополохом, мову рідну згадав. А то ж калічив чужу кілька десятиліть підряд. Питаєш, при чим ти тут? А ще його намовляння. Церкву в моїх осокорах закрили. Сам ти був при тому. Уночі. Разом із завклубом і головою сільради. Не пам'ятаєш, як скидав зі стін на долівку образи, як топтав чобітьми хоругви, як смалив цигарку святая святих, як жлуктили вика гор. Те саме вино, що священник припас його для причастя. Відьма церквою опікується. Чи чув хтось таке? Не чув, то слухай. Відьми теж у Бога вірять, хоч і грішні. Але ти більший грішник,
І про кожний лихий вчинок перед вратами небесними спитають тебе. Отож молись. Ще маєш. Церква то одне, а село? Села ж я не закривав. Хіба то село без церкви, без пісні, без, ну, хоча б одного блаженного, одного глухонімого, без весілля, без хмільної бійки, коли ото штахети з цвяхами відривають? Череди. Півсотні хатинок порожніх лишилось, та й ті ось-ось. А я ось навідуюсь туди. А що ж там відьмі робити? Ні людей, ні череди. Ти правду мовиш. Перевелися відьми на селі. Бо як нема корів, тепер людям кози полюбилися, кози та собаки. Ну, козу я можу обернутися, сам бачив. Собакою теж. Та щоб я, достославна подільська відьма, доїла ночами якусь там нещасну козу або суку шолодиву. Щоб я до такої ганьби докотилася. Якщо хочеш знати, ну, я, аби добути молока, не конче мусила в похід вибиратися. Досить було в своїй стодолі витягнути сучечок із сволока. Вже тече молоко уночі. Набралося знов сучечок на місце. А тоді роздягайся і вночі вилягай. На ранок сама себе у дзеркалі не пізнаєш. Краса така. Пощо ж тоді в чужих хлівах лазила? Та хіба знаєш ти, що то за щастя зваби тривоги, страху, магії? Ет, навіщо я тобі все це розказую? Однаково нині нема всього того. Славні то були часи. То нащо ж їдеш туди? Нащо? Плакати в убогій хатині своїй. І молитися. А живеш нині? Де? По сестрині халупці, в далекому райцентрі. Двома поїздами мушу звідти добиратися до села. В тому райцентрі є велика церква. І корівок люди тримають. І мудреці тамочки не перевелися. І блажений Філю посеред ярмарку на сопілинці виграє. Не встиг ти все понищити, Платоне. Щось і лишилося. Та не я, Луцино, руйнував. А система?
система. Ти ж її голуби й творив. Підпорочки її став. Тинькував, латав. Вийду. От візьму і вийду на першій зупинці. Бо вона мені всі печінки вигризе, поки до Тернополя дістануся. Але ж син має зустріти саме з цього поїзда. І треба ж було їй влізти саме у це, а не в інше купе. Ніби знала стара відьма, що я тут. А вже ж знала, на те вона й відьма. Не побивайся так тяжко. Я перше зійду із поїзда і зі світу. Вже збираюся. Здоров будь. Бог дасть, не зустрінемося більше. Хіба що там. Де ж вона? Щезла. Фух. А на дідька дозвольте дізнатися вона мені. Нехай чимчикує в свої осокори. От іменно. Нехай. Причащається раб. Мабуть, відтоді я й полюбив церковне вино. Наш паровоз вперед летит, коммуне остановка. Другого нет у нас пути. Ну, ще одну мікроскопічну.
другого нет, у нас пути. Мало. Треба людині.